П'яний лісок, так його називають мукачівці, знаходиться в мікрорайоні Підгоряни біля заводу «Ено». Назвали його так через любителів хмільних напоїв, які часто розпивали саме тут. З часом цю територію облюбували ще й несвідомі мукачівці та перетворили на сміттєзвалище. Тут рідко ходять люди і не так цей, тут ніхто не бачить і людина собі може викинути. Хлопець каже, основна проблема в несвідомості місцевих. Дуже багато людей всі там когось обвинувачують, владу, ще щось, а самі йдуть і викидають сміття. Я особисто проти цього, щоб люди були більш культурні. Тому що я можу, наприклад, пройти кілометр-два там із сміттям і викинути його десь. Так має робити кожна людина. Ліс посеред міста мав би стати справжньою знахідкою для мукачівців. Та натомість, аби приходити сюди відпочивати та ховатися від літньої спеки, вони приходять сюди, аби викидати сміття. Викидають люди усе, що тільки можна уявити – від побутових відходів до будівельних. Серед купи сміття можна побачити навіть комп'ютерну техніку. Чого тут нема, так це хоча б натяку, що тут колись прибирали. Я навіть не знаю, хто би тут мав прибирати. Поняття немає. Ну, можливо, комунальники, можливо, щось ЕНО. Думаю, раніше би ЕНО убирало, або коли то ще був меблевий комбінат. А зараз… Ну, причина сміття отут. Я думаю, з цих будинків десь викидують сміття, тобто вони не мають де викинути на якісь контейнери чи щось таке. Європейць за викидання сміття платить як мінімум 100 євро. У Австралії ця сума складає неймовірних 7,5 тисяч євро. А от за несанкціоноване сміттєзвалище в Ірландії, окрім суми в 5 тисяч євро штрафу, порушник може ще сісти за грати на 12 місяців. Про те, що Україні потрібні більші штрафи за такі порушення, у Верховній Раді заговорили ще у 2017 році. Згідно запланованого закону, мова йшла про штрафи від 16 до 80 тисяч гривень. Та досі максимальний штраф за несанкціоноване сміттєзвалище складає не більше 2 тисяч гривень. Слідкувати за правопорушниками та не доводити до такого жахливого стану територію міста мають працівники муніципальної міліції. У їх обов'язки покладені дотримання правил благоустрою. А платникам податків Мукачева ця структура обходиться цього року у 8 мільйонів гривень.